План розвитку на 2017 рік компанії «Сумигаз» не включає встановлення загальнобудинкових лічильників. У ньому передбачені винятково поквартирні. У план потрапили усі будинки, де на сьогодні немає приладів обліку газу, і їх встановлення не передбачено програмою попереднього року. Це 14,5 тисяч лічильників. На їх монтаж передбачили 24,5 мільйони гривень. Програма ж минулого року залишається невиконаною. Зокрема, в області до початку 2018-го мають встигнути встановити загальнобудинкові лічильники. Чому одним поквартирні, а іншим загальнобудинкові? Далі у сюжеті. Будинок на Харківській 58. Він має 16 під'їздів у 4 блоки. Перші три за планом матимуть індивідуальні лічильники, останній – загальнобудинковий. Три блоки цього будинку А, Б і В увійшли в план розвитку Сумигазу за 2017 рік. За ним в усіх будинках будуть ставити лічильники індивідуальні. Цей же будинок 58Г увійшов у план розвитку за попередній рік. І тут поставлять лічильник один для всіх. Попередньо Національній комісії держрегулювання енергоресурсів та комунальних послуг ми надали списки будинків, яких споживачі не забезпечені приладами обліку. НКРЕКП безпосередньо вибрали те, де буде доцільно встановити будинкові прилади обліку. І вже в інвестиційній програмі в 2015-2016 році нам довели будинки списочно, в яких передбачені будинкові прилади обліку. В НКРЕКП неможливість поставити всім індивідуальні лічильники пояснили браком коштів і стислими термінами. По всій Україні більше 270 тисяч лічильників не встановлювалось ніколи. Ну, ви розумієте, 3 мільйони споживачів і 270 тисяч лічильників в рік встановлювалось облгазами. Тобто це 10-12 років. Разом з тим є закон 1 січня 2018 року. Всі споживачі повинні бути забезпечені обліком. Принцип, який було з компаніями дотримано. Це технічна можливість, тому що не на всіх будинках можна поставити будинковий, а також економічна доцільність. За цей час бюджети різних рівнів не виділяли кошти для забезпечення лічильників газу населення. Від міської ради було звернення в Кабінет міністрів по поводу роз'яснення по індивідуальним лічильникам. І була надана відповідь, що це загальна державна програма, і, на жаль, на сьогоднішній день не вистачає коштів, щоб її виконати в повному обсязі. Коли НКРЕКП посилається вже на те, що місцевий бюджет повинен був допомагати в установці поквартирних лічильників, скажімо так, на цей момент, коли вже були обговорення, місцеві бюджети були розплановані. Ініціативи по виділенню коштів не буде. Чому? Тому що вже, як повідомляє нам Сумигаз, ці лічильники закуплені і вони зобов'язані закінчити інвестиційну програму 2016 року. До кінця року Сумигаз має встановити загальнобудинкові лічильники у 268 будинках області. Найбільше з них – 170 у Сумах. Люди протестують, зокрема, пишуть акти відмови. Вони, думаю, повинні звертатися до Національної комісії в сфері енергетики. Вони, наприклад, виділили кошти на так звані смарт-лічильники. Для чого в Україні покази онлайн, якщо немає елементарного квартирних лічильників? Окрім того, немає грошей в один рік? Окей, можна розтягнути там на декілька років. Споживачі мають чітко донести свою думку до регулятора і заручитися вже підтримкою всім, кого можна. Преса, депутати, місцеві органи влади. Юридичними моментами тут заставити чи в суд піти – це досить складно і майже неможливо. Мешканців, які написали акти відмови, переводять на граничні норми споживання. Тим же, у кого на початок 2018-го не буде лічильника, за законом мають вимкнути газ. Маргарита Єрмак, Владислав Бурлаков та Сергій Лазаренко. На часі новини.